Доброго дня, шановні члени комісії, шановні присутні. Сьогодні розпочинаємо засідання постійної комісії з питань сім'ї, молоді, спорту та туризму. У нас є сьогодні два члени. Доброго дня, пані Яна. Добрий день. Значить, кворум є, можемо проводити. Сьогодні на порядку денному у нас два питання. Про премію Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламенту. Туризму та місцевого самоврядування. Та питання різне. Хто за хтось є зміни та доповнення до порядку денного? Ні, немає. Немає. Пропоную проголосувати за основу та в цілому. Хто за? За. Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Про премію Верховної Ради України. За внесок молоді у розвиток парламентаризму та місцевого самоврядування. У нас сьогодні запрошена Шкілюк Юлія Васильівна, голова молодіжної ради Приточинській селищній раді, голова молодіжного громадського об'єднання «Молодіжка», а також запрошена Яна Романюк, директор Волинського обласного молодіжного центру, який є комунальним закладом Волинської обласної ради. Також хочу наголосити, що до зустрічі нашої приєднався перший заступник голови Волинської обласної ради Юрій Петрович Поліщук. Раді вітати вас. І так, переходимо до розгляду першого питання. До нас, до Волинської обласної ради, надійшов лист від Точинської селищної ради Луцького району Волинської області, яка подала кандидатуру Юлії Шкляру як активну учасницю молодіжного руху Точинської громади на представлення її на премію Верховної Ради України за внесок молоді у розвиток парламентаризму місцевого самоврядування. З матеріалами Точинської селищної ради, яка подала всі необхідні довідки, а саме подання, відомості про досягнення даної особи. Я думаю, члени комісії мали час ознайомитись та ознайомились. Тому я вважав би за необхідне послухати саму кандидатку на цю премію, за які ж досягнення все ж таки її претендують. Давайте вам слово, пані. Насамперед хотіла попросити вибачення за те, що особисто не змогла бути присутня в силу робочих моментів. Дуже приємно, що Точинська селищна рада мені надала таку честь бути номінованою на цю премію, ну, принаймні, питання на розгляд. За час своєї діяльності молодіжної, волонтерської, так і громадської, протягом останніх 4 років, це активно можна спостерігати, вдалося за допомогою різних сфер, соціальних груп, перш за все Точинської селищної ради, які обрали мене головою молодіжної ради 3.5 роки тому. Разом з тим, дуже дякую за підтримку самій громаді, яка довірилася мені в питаннях просування молоді. На даний момент я виконую ту функцію, яку повинна виконувати людина, яка очолює громадську організацію в молодіжній сфері, а саме слугувати містком між молоддю громади і органами влади для того, щоб забезпечувати права та інтереси молоді на вищому рівні. І тим паче встановлювати цей діалог і показувати молоді, що цей діалог є цілком можливим, так, і відповідно для цього потрібно залучати ресурси. Це стало можливим завдяки створенню громадської організації «Молодіжка», протягом своєї діяльності якої реалізувала 10 грантових проєктів за участю міжнародних донорів і за сприяння регіональних громадських організацій.
Окрім того, вже за час діяльності цієї організації вдалося залучити на базі молодіжного простору і створити інтеграційний простір для внутрішньо переміщених осіб за допомогою благодійного фонду Рокада, безпосередньо за спонсорства UNHCR, тобто за допомогою Агентства з у справах біженців Організації Об'єднаних Націй. На Волині зараз діє 4 таких інтеграційних центри, і ми насправді дуже радіємо, що в Торщині стало це дуже можливим, також можливим. Є місце, де переселені особи мають можливість отримувати фінансову, юридичну, психологічну допомогу, де я також знаходжуся як фасилітатор від благодійного фонду Рокада. І нещодавно, буквально місяць тому, теж з ініціативи благодійного фонду, з ініціативи моєї як фасилітатора, тобто, знову ж таки, містку між переселеними особами і представниками влади, вдалося створити так звану раду внутрішньопереміщених осіб, яку очолили представники як і ВПО, так і місцевої влади, і я в тому числі як фасилітатор, як представник цієї організації. Нам вдалося її створити саме з метою того, щоб так само ті люди, які, приїхавши в нашу громаду, не маючи можливості в силу різних обставин отримувати ті чи інші види послуг, щоб ця рада була покликана саме відслідковувати такі моменти і, звісно ж, надавати допомогу таким людям. Окрім того, паралельно з тим, як здійснюється громадська діяльність, так, в рамках якої, повторюсь, був створений молодіжний простір, так, до якого вдалося долучити і місцевих підприємців, і владу, і небайдужих жителів, які бажають розвитку молодіжної політики. Окрім того, з лютого по березень місяць нам вдалося запровадити вже, як ми це називаємо, на цивілізованому кроці програму розвитку молоді. Ми її писали із залученням експерта Дем'яна Петрика. Це стало теж таким дуже символічним кроком, адже до того молодь повинна була знаходити більшість ресурсів за допомогою грантових проєктів, а тепер ми маємо можливість залучати кошти з місцевого бюджету в рамках цієї програми вже безпосередньо цивілізованим шляхом, скажімо так. Тобто, коли у разі проведення тих чи інших заходів, які є заплановані в рамках молодіжної програми, нам необхідно будуть якісь кошти. У нас вже є, звісно ж, домовлені з селищною радою. Одноголосно цю програму селищна рада підтримала. І ми надіємося, що в подальшому, тобто це в 2023, 2024, 2025 роках, усе буде дотримуватися так згідно цієї програми обома сторонами. Отже, крім того, такими важливими моментами були, на мою думку, серед тих 10 грантових проєктів, це саме підприємницький проєкт, коли нам вдалося створити так звану платформу діалогу між підприємцями, між органами влади, між молоддю, перш за все самозайнятою молоддю, яка вже розпочала свій шлях по підприємницькій стежці або ж лишень думає про те, щоб розпочати. Внаслідок цього проєкту, який по суті тривав буквально півтора місяці, нам вдалося згуртувати 10 вже діючих підприємців, провести дуже конструктивний діалог з представниками органами влади про те, як вони можуть в майбутньому один одному сприяти і допомагати. Крім того, вже постфактом цього проведення цього проекту було зареєстровано ще нових 3 підприємця з числа молоді віком до 35 осіб, про що, ну, в наші дні дуже важливо говорити, адже в цей час, коли на дворі і війна, і в той час, коли громада постійно думає про те, щоб мати можливість для робочих місць, то це питання дуже актуальне, і ми його продовжуємо розвивати. У нас заплановані щоквартальні зустрічі також з підприємцями для того, щоб місцева молодь мала можливість, залишаючи себе в громаді, розвивати свою громаду і розвивати себе.
Ось і надіємося, що в подальшому цих самозайнятих людей буде ставати все більше, і в свою чергу вони будуть створювати також місця для інших осіб. Іншим проектом, який ми теж вважаємо досить успішним, це профорієнтаційний кемпінг, який по суті був нашим першим, але доволі успішним проектом. Чому? Тому що це, мабуть, вперше у громаді ми підняли питання про те, що молодь повинна мати можливість обирати сучасну професію, скажімо так, виходячи за рамки стандартного переліку професій. Тут долучилося дуже багато експертів з інших областей, перш за все, і навіть був один експерт за кордону, котрий для молоді відкривав ці можливості. Ось і опісля протягом півроку у нас також проводилися ще і зустрічі вже на безкоштовній основі, тому що ми не були такого розголосу, коли до нас долучалися вже як самі експерти, які хотіли поділитися своєю діяльністю для того, щоб іншу молодь надихнути на таку ж діяльність. Ось, паралельно з цим, в мене налагоджені контакти з різними, скажімо так, групами волонтерів з іншої країни, це, власне, з Польщі, а також з тайванською благодійною організацією Цуджі, які постійно, не постійно, скажімо так, а час від часу в силу своєї можливості і в силу запитів нашої громади допомагає постачати допомогу на схід і також внутрішньопереміщеним особам. Ця допомога розпочалася безпосередньо з травня місяця, в силу теж, звичайно ж, воєнних подій я залишала громаду на 2 місяці, а опісля повернулася з такою когортою волонтерів, так, яких і вдалося згуртувати тут, в нашій громаді, і також за кордоном. Окрім того, зараз ми в активній фазі проведення благодійних кіноперегляді. Для чого? Тому що постійно є запит від жителів нашої громади, які служать на передовій, для того, щоб допомогти збирати кошти, тому ми проводимо їх виключно на благодійній основі. Для цього ми залучаємо так само місцевих жителів, які небайдужі, вони вкладають свої ресурси, час і фінанси. Хтось допомагає в прямому сенсі, наприклад, виготовленням печива чи здобою, чи ще чогось, що ми, власне, продаємо, і всі, абсолютно всі виручені кошти передаються для цих потребуючих солдатів. Шановні присутні, в когось є запитання до даної особи? Ні, немає. Юрій Петрович? Є. Пані Юрія, скажіть, будь ласка, ви офіційно зараз працюєте десь місце роботи? Так, саме так. Я зараз... Півроку тому я офіційно оформилася як підприємець у сфері надання освітніх послуг, а саме займаюся соціальним підприємництвом. У мене ціль дуже амбітна, але помаленьку рухаюся до цього. Створила зараз 2, я їх називаю ЄСКРУМ, тобто це школи іноземних мов. Власне, англійську мову викладаю. Прямо зараз відволіклася теж від цього процесу для дітей і для дорослих. Тобто маю намір далі. Зараз я розширилася ще на польську мову, і також розпочалися буквально цього тижня заняття для дітей з родиці. Тобто всі послуги, звісно ж, надаються офіційно, з батьками заключені договори, і маю надію, що в майбутньому в сусідніх старостинських округах теж будуть такі кімнати, де діти зможуть собі отримувати освіту, тому що зараз, на жаль, вони змушені всі доїжджати сюди, до мене, в цей кабінет, або ж в сусідній кабінет, навіть сусідні громади. Ось. І в цьому теж мені дуже сприяє, до речі, влада, тому що я досить довгий час шукала приміщення для того, щоб знайти і орендувати, щоб тут були перш за все всі умови для дітей. І мені в цьому допомогли. Ну, в плані того допомогли, що просто інформаційно вони це поширили. І що, будь ласка, що орендарі, які будуть здавати приміщення, щоб вони відгукнулися на таку соціальну, ну, скажімо так, пропозицію. Ось, і батькам добре. Виходячи з цього, я хочу ще задати питання. Скажіть, от своє майбутнє ви хочете пов'язати з освітньою діяльністю чи, можливо, з місцевим самоврядуванням, маю на увазі в планах депутатство. Ну, бо часто громадські діячі пізніше переростають як до політичних лідерів. У мене таке питання цікаве.
Перш за все скажу за свій нинішній фах. Тобто я знаю точно, що я категорично ніколи не зможу відмовитися від того, щоб викладати дітям англійську, ну бо це моя пасія, це моя пристрасть. Я без цього не можу. Я навіть будучи в декреті, навіть будучи в роддомі, перепрошую, я вже дистанційно викладала англійську. Тобто це те, чим я живу. Але паралельно з тим я відчуваю постійно за собою цей обов'язок, і, скажімо так, цей обов'язок вже на мене кладеться вже іншими людьми, скажімо так. Тобто до мене постійно поступає пропозиція для того, щоб висунути на роль депутата. На даний момент ця пропозиція була не актуальною для мене, бо я теж мама двох діток, і на той момент, коли ця пропозиція поступала, то, на жаль, я змушена була відмовити, бо боялася, що я не потягну цю місію, тому що я, якщо берусь за справу, то я надію, що я її буду доводити до кінця. Ось тому в майбутньому, якщо, наприклад, мені поступить така, знову ж таки, пропозиція, звісно, що якщо мені будуть дозволяти, перш за все, сімейні обставини, так, і то я гадаю, я буду розглядати цей варіант. Тим паче, я перед тим свідомо йшла на спеціальність міжнародні відносини, в мене моя діяльність до цього повертається. Дякую вам. У нас також є присутній депутат Волинської обласної ради Юрій Харченко. Колеги, перш за все, я хочу сказати, як депутат по даному округу, що знаю ситуацію в Топчинській громаді і підтримую ініціативу громади висунення кандидата. Ну, насправді, дуже хороша ініціатива в тому, що дана пропозиція пішла не з обласного центру чи з міста обласного значення. Тут пішло із селищної громади раз, але ну, знаю кандидат. Знаю ті проекти, які вони спільно роблять із селищною радою. Ну там насправді за останні там повні три роки, де ми дійсно співпрацюємо з громадою, ну, вдалося їм реалізувати багато що. І, ну, рекомендую колегам підтримати дану. Я думаю, що це, напевно, великий плюс, те, що дійсно не з великих міст, а дійсно, от, наприклад, з територіальних громад селищних, сільських. Якщо будемо десь сприяти розвитку молодіжного руху, то я думаю, це одночасно ми будемо сприяти розвитку місцевого самоврядування і того самого парламентарію. Тому це дійсно добре. Дуже дякую. У нас також до онлайн-зустрічі підключена Яна Романюк, директор комунального закладу Волинський молодіжний центр. Пані Яна, ви як в галузі в молодіжної політики у Волинській області, які об'єднує весь молодіжний рух фактично на території Волинської, що ви хочете сказати щодо даної кандидатури? У вас є якісь зауваження чи бажання? Ну, Юлю я знаю дуже давно, ще коли вона була юною молодою активісткою, ось, і, ну, стосовно того, що вона робить в молодіжній самороботі, ну, я думаю, що досить гарні організовують проекти, от, вона завжди, ну, активна, і на ті ініціативи, які пропонував Волинський обласний молодіжний центр, Торчинська громада, Сорчинська молодь, ну, відгукувалась і завжди делегувала до нас своїх учасників. От, ну, можу сказати, що ми завжди на зв'язку, комунікуємо, ну, людина активна, позитивна, хоче розвиватися, розвивається. От, я не відверто скажу, не сильно знайома з її професійною роботою в плані місцевого самоврядування, ну, більше по молодіжних питаннях спілкуємося, але сьогодні дуже багато цікавої інформації почула, от навіть здивована. Думаю, що ну, гарний кандидат на цю нагороду. Добре, дякую. Хочу також зауважити, що дана особа, Юлія Шклярук, ну, саме перший пріоритет був, чи подавати на премію Верховної Ради. Перш за все, людина повинна пройти області місцеве самоврядування. Ознайомившись з відомостями, які були надані, дана людина, хочу наголосити всім, що була відзначена перша, подякую Точинської селищної ради.
22-му була відзначення подякою Волинської обласної державної адміністрації за громадську та волонтерську діяльність. Була там проходила стажування в Міністерстві закордонних справ України. Фактично пройшла всі щаблі з громадської діяльності, молодіжної, з села, міста, області. Тому варто, може, і є питання розглядати інших кандидатур. На жаль, не надійшло жодне. Тому варто отримати дану кандидатуру щодо призначення її премії Верховної Ради за внесок молоді у розвиток парламентаризму. Тому що якби не було цих досягнень, я би, на жаль, би не зміг би проголосувати, тому що людина прийшла всі спорту. Добре. Я хочу пані Юлії побажати в майбутньому все-таки йти в депутат. Бо я думаю, що у вас є все для того, щоб стати майбутньому дуже хорошим депутатом і не лише селищної ради, і обласної, а можливо і Верховної. Наслідуючи випадки. Дивіться, чого зразу напевно? Можливо, зразу на голову селищної ради. Добре, відійшли від теми. Можливо, і на голову, але є одне но. Ви чули, людина каже, що освітнє надання освітніх послуг, це за все. Добре. Хоча в житті все міняється. Добре, переходимо на голосування. Хто за? Добре, одно рішення прийнято. Дякую всім, хто прийняв участь в розгляді даного питання. Питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу плідну. Дякую всім. Вас, я думаю, Верховна Рада повинна відзначити. Надіюся. Чи були рішення ради? Тому до наступних зустрічей. Так, пані Юля, завтра в 12 годині в сесійній залі сесія. Ми вас вже офіційно запрошуємо. Все, дякуємо, до побачення на цьому засіданні офіційної комісії. Так.